Із Торонто велосипедисти вирушили до міста Ніагара-Фолс. Ми зараз їдемо до Ніагарського водоспаду і проїжджали через такий невеличкий місток і побачили таку велику-велику річку. Ми бачимо, що це є штучна річка. Ми нарешті добрались до Ніагарського водоспаду, найпотужніший водоспад в Північній Америці. Ви можете побачити, наскільки він великий. Тут водоспад складається з двох частин. З цієї сторони це є американська частина, і він трошки є чуть-чуть менший. Ось, а тут ззаді мене, це з канадської сторони, він набагато більший, десь в разів три. Ось, і, але в загальному ця вся структура, вона просто неймовірна. В Ніагара-Фолс велосипедисти завітали до Української церкви Святої Марії. Це є невеличке містечко, і саме в цьому містечку знаходиться Українська церква Святої Марії. І вона унікальна тим, що вона є дерев'яна абсолютно. І вона знаходиться в найвищій точці цього місця. Ми успішно перетнули кордон і тепер заїжджаємо в штат Нью-Йорк. Це супер, нам... Боюсь злазити, але кордон проходимо завжди швидко, бачать, що велосипедисти сприймають позитивно. В українському домі, що знаходиться у місті Буфало, учасники велопробігу зустрілись з українською діаспорою і розповіли про війну на Сході. Богдан Боденчук, новини.